оновили облікові дані і потрапили у розшук. Користувачі застосунку «Резерв Плюс» масово отримують такий статус. Застосунок завантажив фактично одразу після того, як він вийшов до App Store. І в мене дані також, що я у розшуку. Євген розповідає, він такий не один. Говорить, що найменше 40 з 50 його знайомих хибно потрапили в розшук. Такий статус приписують навіть людям з бронюванням і, ба більше, військовим. Всі ж спроби розв'язати питання через службу підтримки застосунку безрезультатні. Бот цей працює некоректно, точніше сказати, не працює взагалі. Посилання відправляється, запити на різні питання. Там є повноцінне меню, однак воно не працює фактично. І впродовж, мабуть, двох діб я намагався відправити туди запит на оновлення даних, фактично отримати допомогу. На жаль, нічого не змінилося. Тож, як бути? У Євгена поки що один варіант – йти до ТЦК та особисто в усьому розбиратися. А щодо військових, у Міноборони взагалі просять їх не експериментувати. Мовляв, застосунок «Резерв Плюс» розробили саме для військовозобов'язаних і призовників. А для захисників незабаром запустять сервіс «Армія Плюс». Де будуть ті всі опції, які потрібні вже чинним військовослужбовцям. Технічна команда працює передусім зараз над тим, щоб прибрати ті проблемні моменти, які виникають у зв'язку з «Резервом Плюс». В червні повноцінна повнокровна версія запрацює, де і буде цей електронний військовий квиток, так званий військово-обліковий документ, буде з QR-кодом, який можна буде вважати рівноцінним паперовому. Та якщо з хибним розшуком усе зрозуміло і такий статус, ніщо інше, як недопрацювання застосунку, то звідки взялася інформація про майже 95 тисяч ухилянтів? Днями у соцмережах розігнали матеріал українських журналістів про полювання на ухилянтів. У ньому, за нібито даними правоохоронців, ТЦК оголосили в розшук тисячі людей з неявку до них. Та журналістам відкрито у Нацполіції коментувати ситуацію відмовились. Сказали звертатись до терцентрів комплектування. Там нам відповіли. Ми не знаємо, що це взагалі за документ, ми бачили його уривок і з якою метою був цей документ в нас поданий до соціальних мереж, теж невідомо. На даний час поліція поки не давала ніяких коментарів, то ми чекаємо, що скаже поліція. А взагалі дані подібного типу, вони є закритими і дозвіл на їх використання дає Генеральний штаб України. Та поки Міноборони розбирається із застосунком, а ТЦК з поліцією щодо полювання на ухилянтів, залишаються питанням. Хто ж тоді і на яких підставах подає людину у розшук за уникнення мобілізації? Фактично, відповідно до закону, це не називається розшуком. Відповідно до закону, ТЦК передає інформацію про осіб, які вчинили фактично адміністративне правопорушення. Що ж тоді? Алгоритм дій пояснює юрист. Якщо особа не прийшла по повістці або якщо особа не оновила свої дані протягом 60 днів, ТЦК направляє лист про це до поліції. Поліція ставить особу в певні свої інформаційні обліки. І якщо поліція виявляє таку особу, вона її затримує та доставляє або до підрозділу поліції, або до підрозділу ТЦК. А там на затриманого складають адміністративний протокол. І не більше. Жодних повісток видавати права не мають, наголошує юрист. Та додає, якщо ж документ склали і не відпустили, людина може вимагати правову допомогу. Ніколь Савченко, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий».